Влада регіону відповідає на актуальні питання представників бізнесу. У Рівненській ОДА відбулася онлайн-зустріч очільників області та підприємців у форматі діалогу. Який ТЦК? Костопільський? Шостий? Шостий. Все без проблем. Зафіксували. Ви в нас часто були гостями на офлайн бізнес-зустрічах, але останнім часом щось не бачу вас, тому приїжджайте, вже б давно вирішили б це запитання. Найпоширенішими були питання про бронювання та програми фінансової підтримки. У зустрічі брали участь працівники різних служб регіону, які відповідали на запитання бізнесменів спільно з очільником області Олександром Ковалем. Такі зустрічі будуть у нас проходити в онлайні один раз на два тижні, а в офлайні зустрічі, як були, так і є, залишаються один раз на місяць. І це вже є доброю традицією зустрічі разом з вами. Разом з тим ми анонсуємо також і виїзди безпосередньо нас на місця в територіальні громади, в райони, для того, щоб ще більше і тісніше якраз мати комунікацію разом з вами. В онлайн-діалозі взяли участь 140 підприємців Рівненщини. Дану платформу ініціював президент України. Людина звільнена, місце якби десь висить в воздусі, в повітрі. Дзвони там на гарячу лінію і щось мали зробити, і нічого не зробили. Окей. Я думаю, це також пов'язано з тим, що є багато зауважень безпосередньо до бронювання через Дію, оскільки якраз у представників ТЦК, в тому числі їх багато, бо ми в нас які були прецеденти, коли працівника брали на роботу, в той же самий день звільняли, і бронювали, звільняли, і знову брали, тобто щоб в нас відсоток виходив там до 70 до бронювання. Заступник голови Рівненської ОДА Олександр Кохан розповів про необхідність проведення таких зустрічей у регіоні. Чому оці зустрічі організовуються? Ми хочемо охопити максимальну кількість представників бізнесу в нашої області. Ми хочемо, як Олександр Сергійович сказав, доїхати до вас прямо там в райони, в громади. Олександр Кохан додає, представники влади регіону хочуть почути усі питання бізнесу Рівненщини та допомогти вирішити їхні проблеми. Такі зустрічі будуть продовжуватись, аби представники бізнесу в області були почуті, доповнили в адміністрації. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.